тактичні і стратегічні помилки ПІС, які допроваджили, вивалили бурди ливанські. Хоча ж, з іншої сторони, які в агулі тактичні і стратегічні політичні джава в Польщі страшніші, яка вийшла з протекторату російської окупації, може бути, опроч облуди, опроч мови облуди, на Гембектуром база здольне, як ультраправа, так звана ультраправа правіця, опція чава народовська для Польщі, так і левіця, тільки мова облудної облуди. На тилі здатне польський політик, політикум такий, як он зараз, сом, цьош вимавячи, і жадна там тактика, стратегія, нема місця в тим нурче, облудним, політичним. І для того, коли польські політиці вживаємо слово «велька політика», «політичний», «баланс», «теко», «щіли політичні», ну то виглядає, принаймні, смішні, бо то звикла тактика облуди, яку, що в себе вживаємо нехбендом політиці. Але власне о помилках так і повім. Жену піс по весенних на початку лята розривок з сондом конституційним паче в їді, що ну, лівіця замікла, що нібито так шишко зійшло з рончик пісу, що то так спокійно. І Люб Ярослав Качинський, Люб Вагулі пісовці, які децидуємо цьош в піс, почали так собі мислити, що о курди, а може то того і в агулі чогось і не було? Може цьош ми пригапіли в тим швечі нурти політичному? Ну і так почали ходити хозом і мислимо собі так, курди, якась розривка була смішна, цьош замало емоцій. Тут і рейтинг піднявся ще у нас, коли там ложили ще, коли на асфальт ложили ще те паскудне педало кадовці. Може є ще так трохи їх збудіч, зараз лятим, горонце. Ну, пальство самові, як то було, коли чоловік не робить внесків, того, що видажило ще, то він завжди хоче повторити, що зараз я трафить, зараз я звичайно вже. І без жадних, як мовимо політолози, діалогів сполечних на сцені, найперв, правнічий, діалоги, всюди, в телевізії, з сполоченством, вже потрібна реформа, вже треба робити того, чого. Піс помислив, що то на тилі важна, на тилі дуже потребується жити, що при тим провадив такий медійний обстріл, що Сенджі, ну, а Сенджі так і сом, інших нема. Як їх створив Зв'язок Радянський, так і не сом і допіра позостали ще. Тільки то треба так запропонувати сполученству, щоб то сполученство на тилі з тим згоджило ще, на тилі то приїло, що лівіця, то отчула, почула у себе на своїх мозгах прикрентих, схизофренічних. Для чого така облуда у лівіці? А для того, що всі вийшли з оточення і з контролю радянського, там, де батим всіх. І зараз вони, опроч як під батим, вони ніц на ніц не здольні, ніц не потрафимо. Ніс не поробиш, так і характер. І зараз піс так помислив, що ну та лівіця весном була якась агресивна, а зараз, напевно, вона бенджі ніяка. І зараз може трошечки так через коляна, лятим, нарешті відчути певну сатисфакцію свій лімбічний систем мозку. Така сатисфакція от такого мишлівця. Не такого шахматисти, який якісь схема, таке, щего, стратегія, тактика. А так, мишлівець. Оу, фані. І самі панство зараз бачать, що
трошечки тараплати вийшли для піс, що треба такі то пострачецька ментальність. З ньом треба щось робити, але нема часу. Що з нею зробиш? Як вона в джунглі така, віками, вічні, розбір за розбіром. І для того я й мовлю, що до всього треба мераторично шиковач. І сам піс, і Ярослав Качинський дав Анджею Дуді не тільки шанс, так і же в джунглям так. Тут прийдеш і підпишеш, там прийдеш, тут того ще треба, там повіш того. А зараз Анджей Дуда бачить, що досить. Нарешті, ну, тактично то може виглядати, як пігулка заспокоєнця для сполочності, тим більше для тих ОНРовців, вружних народовців, які піднесли галас, може, більше, ніж сама лівійця. Бо от чого, от кого очікувати галасу, але не від народовців, які намагаємося бути подлими в обіц інших, але в обіц себе ніби так мериторичними. І ми бачимо, де зараз та мериторичність. Додала тільки процент для Дуди, який робить то, як пігулка заспокоєнця сполоченства польське, щоб воно там не горцало, знайшло нарешті цей якийсь повод, щоб свої хорі емоції від Зв'язку Раджецького, їм бракує 1 мая, бракує демонстрацій раджецьких, де вони шалі екзальтації до герка кричали, і зараз теж старий виходжен теж. Ідіотизм. І то підситься таким підготуванням не мериторичним пісністи. Бо часами членство ще видає, що такий комплекс почуття бракує, почуття офірноші, почуття меншиніцтва. Ну то не значить, що то всенджі, то треба зараз війни нема, зараз великих таких репресій нема радіцьких. Досить ж грані забавок з тим меншенством. З тим офірношем, робить щоба так по-нормальному, по-політичному. І самому ж зачинач, кедач, репресіонувач тих недоумків, тих здрайців польських, щоб воно просто то ж неможливо черпіч. А вони граємо забавечки, оповідаємо повнічки, решта-решта. А де Польська, де життя? Там учекаємо на Захід, бо там лепій. Бо то в Польщі так і народ, мами же не можемо зробити ніц з реформами. А то є ще піс, хоче офірноші, хоче емоції, хоче до себе уваги збендної. Же плачте, нас репресіонуємо, нас жуцаємо, вони так повіділи, а ми так повіділи, ми праві, а вони не праві, курди, я берділи. Такий хуй, ти схизофренічний, ж польська вната, нема що бати, з чим. Зараз, побачте, радикальна партія в Україні, того паскудного Ляшка. Ніби на початку теж він радикальне, щось там вальшов, там про відлові жечі мовив. Так все фані, але то мовив він тільки для того, щоб спшедати своїм дупи тим олігархам. І тиле. І зараз бачите, з його партії діє оголошення, що Мікаєла Саакашвілі позбавив той шоколадний, той кривавий шоколад Порошенка обивательства українського. Вже на початку він дав, мишляв, що Саакашвілі бенджі як цуцик, як пєсик скакав на двох лапах і тільки йому допомагав, зробив його губернатором, а зараз бачить, що ну, ніхто це його корупції паскудном, здрадєцьком, хором, корупцію спірач надаль, його діяло разом з Путіним по здептанні України в Агулі. І Саакашвілі зачав свій скутечний рух. А чи паскуди дічей з партії того Ляшка Педальського? Мовим же, курди, Саакашвілі то такий другий Янукович, антиукраїнський. Я перділі, то така сама облуда. Така сама облуда, як Плєцом чи Ліваце. Така сама облуда, як Плєцом чи народовці, які, курди, закладаємо ось кошульки армії Крайової, які замість вальки
30-х latach tylko przeszkadzali ruchu militarnemu wzmocnieniu Polski i byli zabronione za to, zakazane ich działalność. W 34, 38 i 44 roku, kiedy okopcy przed powstaniem warszawskim, czasem W, ogłosili polowania na ten ONR, żeby on nie zdradzał. I teraz ta sama obluda, powtórka z rozrywki. Jak co PiS naprawdę chce uratować Polskę od zaniepada, od schizofrenicznego, postradzieckiego, obludnego istnienia żałosnego, to trzeba robić reformy, a nie, kurde, rozrywki emocjonalne, emocyjne. Trzeba, kurde, tworzyć, zaczynać tworzyć, może od PiS, wiekową tradycję polskiego politykum, a nie tego paskudztwa obludnego, co było do tych pór. No i takie sobie PiS po wiosennych wydarzeniach. Chodzi sobie taki smutny, ważny taki. Coś tak smutno na podwóreczku, czy nie podać nam wódeczki. Kurde, może tego wszystkiego i nie było. Początek lata, coś tak smutno, nikt na nas nie szczeka, nikt od nas nie jęczy, nikomu my na łapę nie nastąpili. Tylko coś tak smutno, trzeba tych banderowców poganiać, tak? Ojciec, wracając zbity ryzyko, tak pójdź tam na TVP Trwam i tych poganie, tych banderowców, żeby jakieś podniósł się jakiś balagan, żeby my brzmieli, żeby od nas wszyscy chowali się, żeby tak politycznie my tylko mogli spojrzeć i wszyscy od nas pisto idzie. A potem patrzą, że są tacy mądrale w Ukrainie, którzy merytorycznie mogą odnieść też do tych spraw wołyńskich, że wyjdzie na jaw wielka wina trzeciej RP. Wychodzi, że tak tam prawie nic na tych nie zyskasz, tych banderowcach, nic. Tym bardziej, że oni patrzą, że kurde, akowcy walczyli przeciw ONR-owców, a ci włażą na scenę, zakładają na siebie koszulki Armii Krajowej i na dole na banerach piszą żołnierze wyklęte. I stąd, z tej trybuny pierdolą kłopoty o brusselska preś, brusselska okupacja! Takie stare dziady, którym po 20 z czymś z małym lat, ale oni już na tyle demencyjnie starzy, że kurde to strasznie. Młody ludzi ze starym mózgiem. Kurde, co szatan robi z ludzi? Dudu ganiać też nie udaje się tak, bo on bardziej co ma, raz ma poparcie, taki merytoryczny facet, że no lepiej z tym nie żartować. Tym bardziej jemu też trzeba jakieś narzędzie wpływu mieć w tej Polsce, żeby on nie był jako kukła jakaś, lalka jakaś, która tylko la-la-la, prawidłowe rzeczy, a na nic nie wpływa i wtedy jego te dobre, wszyscy powiedziane o Polsce prawidłowe rzeczy, jak to tak wiszną, zawiesają w powietrze i w nic nie przetwarzają się. W niejakąś taką żywą, energetyczną, wpływającą filozofię, w naukę, w kulturowe natchnienie Polaków. A tak, on to gdzieś powiedział, jako lalkowy bohater i tyle. A od tych na obrót, od pseudonarodowców i różnych lewaków idzie jakaś taka która energia, która wpływa na społeczeństwo polskie. Tym bardziej my widzimy wszyscy, że dlaczego lewacy potrzebni Niemcom i w ogóle temu wpływającemu politycznemu nurtu europejskiemu, który wszystko decyduje, którego pieniądze są, żeby taki kraj jak Polska, taki kraj jak Ukraina, tam Węgry, jeszcze ktoś byli, żeby nie podnosili na tyle pysk populistyczny swój, nacjonalistyczny. Może on i fajny ten pysk, który zreformuje system taki, siaki, sądowy, tam jeszcze czegoś, coś z korupcją będzie walczył. Ale ten system, taki nurtów polityczno-nacjonalistycznych, oni na tyle jeszcze zielone, te nurty, na tyle zinfiltrowane Putinem, na tyle schizofrenicznym tym charakterem mentalnością postradzieckim, zinfiltrowane, że
Те нурти не можем сами по собі представити мораль, духовність і розвиток європейський. Вони збит егоцентричні, а разом з тим параноїдальні. Параноїчні і різні балаганна молодіж зі старим мозгом, і балаганна центричні і бурдоцентричні. А пінензам потрібен спокій, розвиток інвестиційний, спокійний, нормальний устрій, щоб люди працювали, щоб собі вартість праць була здольна конкурувати з Хінами. І решта того всього, чого не розумію. Те нурти, які називаємо себе націоналістичними. У них немає ще такого мозку. Тим більше вони спираються на католіцизм. Але католіцизм виглядає як попсутий поганський обжент. Облудний. Жадним чином то не можна назвати християнством. То, на що спираються те нурти, нібито так патріотично, народово, там, націоналістично, то тільки квазі-нурти, з якими треба працювати, з яких треба зростати без облуди, без мендлеровської облуди. Натомість вони віддані самі собі і Будда, і тилі. Будда націоналістично змішається з Буддом, якби лівацьким, хоча то ну, ліваками теж назвати. Тут такі самі бурджісти з іншим ідеєм проєвропейським, яка ніби так файна, тільки як цукірка, але на самом ділі то як антиглобаліщі, а то антинаціонал-центрищі лівацьки, які вальшом з тим облудним, егоцентричним націоналізмом неправдивим. Не тим, за який прилівали кров і армія Крайова, і жовніжі виклєнти, рівніж як поляці в армії Людової.